Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Коротке замкнення. Вогнеборці приборкали загоряння на трансформаторній підстанції. Навчальна тривога. Рятувальники ліквідували умовну пожежу у школі-інтернаті. Герої серед нас. 9-річний хлопчик врятував маленького братика від вогню. Про це та інше докладніше. Будьте обережні з вогнем. На Сумщині у порівнянні з минулим роком значно збільшилась кількість пожеж з трагічними наслідками. У вогні загинуло 46 людей. Статистика вкрай тривожна, зважаючи на те, що за весь 2017 рік у пожежах загинуло 35 людей. Лише упродовж тижня вогонь забрав життя 4 жителів області. Останні трагічні випадки сталися у Шосткинському районі. У селі Глазове вогонь охопив дерев'яний будинок. Внаслідок загоряння стався вибух газового балону. Приборкували пожежу рятувальники із райцентру та місцева і 2 пожежні команди із сусідніх сіл. Під час розбору конструкції було виявлено обгоріле тіло літнього господаря будівлі. Наступного дня пожежа сталася вже у 6-й на вулиці Спортивній. Виявили її лише вранці сусіди. Під час гасіння у будинку вогнеборці знайшли тіло 55-річного господаря, який мешкав у оселі самотньо. Щоб запобігти трагічним випадкам, вкотре звертаємося до громадян. Будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, від обережності може залежати не лише ваше життя, а й безпека оточуючих. Восени однією з найбільш поширених причин виникнення пожеж стає порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Несвоєчасно прочищені димоходи, невідремонтовані печі та інші порушення призводять не лише до виникнення загорянь та нанесення збитків, а й, на жаль, до травмувань та загибелі людей. У Ромнах вогонь спалахнув на вулиці Засульській. Виявила загоряння власниця будинку, яка повернулася додому. Пожежа охопила покрівлю та перекриття будівлі на значній площі. Існувала загроза розповсюдження вогню на весь будинок. Силами 8 рятувальників небезпеку вдалося відвернути. Та щоб повністю ліквідувати пожежу, довелося розбирати конструкції даху для виявлення прихованих осередків горіння. Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей та димарів загорівся дерев'яний будинок і у селі Визирівка Сумського району. Приборкували пожежу низівські та сумські вогнеборці. Після гасіння вони знайшли обгоріле тіло літнього господаря оселі. У Герасимівці Романського району вночі жителі побачили дим, що йшов із-під покрівлі сусіднього будинку. На гасіння залучили пожежну команду із Пустовідівки, до сільської ради якої належить дане село, та рятувальників із райцентру. Вогонь охопив перекриття та покрівлю на площі 30 квадратних метрів. Утворилося сильне задимлення. Тому працювати вогнеборцям довелося у апаратах захисту органів дихання. У кімнаті на ліжку вони знайшли тіло 81-річної господарки будинку. Як свідчить статистика, із похолоданням причина порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печей та димарів фіксується у більшості пожеж. Тому рятувальники вкотре наголошують, обігріваючи оселю, слідкуйте за станом печей та димоходів. Не забувайте чистити сажу. Не складайте поблизу та не сушіть на печі горючі предмети. У жодному разі не розпалюйте вогонь бензином та не залишайте обігрівальні прилади без нагляду. У Шосткинському районі рятувальники приборкали пожежу в трансформаторній підстанції. Інформація про загоряння в селі Собичеве увечері надійшла на телефонну лінію 101. На місце виклику направили відділення чергових караулів 4-ї та 5-ї державних пожежно-рятувальних частин з райцентру. Як було встановлено, загорівся трансформатор. Існувала загроза вибуху мастила та перекидання вогню безпосередньо на будівлю підстанції. За допомогою генератора спіноутворюючої рідиною рятувальники відвернули небезпеку та локалізували загоряння, а через деякий час повністю ліквідували пожежу. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – коротке замикання. Небезпечні знахідки – боєприпаси часів минулих війн. На них і досі можна натрапити у різних місцях.
Тому у таких випадках необхідно бути вкрай обережними. Упродовж 2 тижнів піротехніками Державної служби із надзвичайних ситуацій було знешкоджено 9 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни, виявлених мешканцями області. Зокрема, під час збирання грибів на Охтирщині поблизу села Пологи місцеві жителі у лісі натрапили на предмет, схожий на снаряд. І такі випадки по області не поодинокі. Тому рятувальники вкотре закликають громадян бути обережними і дотримуватися вимог безпеки. Шановні мешканці Сумщини, нагадую вам, у разі виявлення будь-якого підрозділу предмету чи снаряда, не торкатися, не переносити, не розводити поблизу багаття, а зразу звернутися у місцеві органи самоврядування або в Державну службу надзвичайних ситуацій України. Виявлені боєприпаси мешканцями області піротехніки Державної служби із надзвичайних ситуацій вилучили, вивезли у спеціально відведені місця та знищили. Важливу роль у підтриманні постійної готовності підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій до дій за призначенням відіграє проведення тактико-спеціальних навчань. Так у Конотопі рятувальники тренувалися ліквідовувати пожежу в спеціальній школі-інтернаті. За тактичним задумом, у спальному корпусі інтернату через коротке замикання виникла пожежа на 2-му поверсі. Утворилося сильне задимлення. Персонал закладу терміново евакуював вихованців із небезпечної зони. На місце умовного загоряння прибув черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогнеборці організували оперативні дільниці, які зосередили свої дії на пошуку та рятуванні людей, ліквідації пожежі та захисті суміжних приміщень. Працювати довелося у захисних апаратах. Під час проведення розвідки в одній із кімнат на підлозі працівники служби порятунку виявили чоловіка. Потерпілого за допомогою спеціальної маски вивели у безпечне місце та передали лікарям. Залучивши на гасіння 10 чоловік особового складу на 2 автоцистернах, умовну пожежу вогнеборці ліквідували. Дані навчання проводяться для визначення рівня підготовки та тренування рятувальників щодо ліквідації пожеж у місцях із масовим перебуванням людей і відпрацювання взаємодії із представниками об'єктів інших залучених служб до ліквідації наслідків надзвичайних подій. Безпека життя громадян – головний пріоритет у діяльності співробітників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Окрім безпосередньої допомоги в екстремальних життєвих ситуаціях, рятувальники намагаються запобігти біді. А тому фахівці служби порятунку проводять роз'яснювальну роботу серед населення, щоб громадяни не забували про безпечну поведінку. У рамках тижнів знань безпеки життєдіяльності у лебединських дитячих садках «Чайка» та «Ромашка» відбулися практичні відпрацювання на випадок виникнення пожежі у навчальних закладах. Завідувач дошкільного закладу «Ромашка» повідомляє вас, що в нас проводиться сьогодні учбова тривога з евакуацією дітей по уявній пожежі. Виїзд служби порятунку не потрібний. Педагоги організовано евакуювали вихованців із умовно небезпечної зони, провели перекличку присутніх та доповіли керівництву дитсадка, що всі діти евакуйовані. Багнечка, скільки з дітей 15, всі евакуйовані. Метелик, скільки з дітей 19, всі евакуйовані. Сумські рятувальники провели протипожежний інструктаж із працівниками спортивного товариства «Динамо» та ознайомили їх із правилами застосування вогнегасників. А у Лебедині учасниками даного заходу стали співробітники районного суду. Також присутнім розповіли, як треба поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів. У профілактичній роботі особливу увагу рятувальники приділяють літнім людям. Відвідують їх оселі, допомагають усувати порушення в забезпеченні пожежної безпеки. Так, у Глухівському районі фахівці служби порятунку разом із соцробітниками провели таку роботу у селах Студенок та Кореньок. Такі масово-роз'яснювальні заходи нагадують людям про необхідність бути обережними у повсякденному житті. Виконання простих правил безпеки дозволить зберегти життя та здоров'я не лише собі, а й іншим людям. Тому рятувальники і надалі проводитимуть відповідні заходи. Герої серед нас – 9-річний Єгор Шикула із Ворожби Білопільського району виніс із задимленого будинку свого 2-річного брата Тимура. Історія подвигу юного рятівника далі у сюжеті. Займання сталося у цій кімнаті, де досі все чорне від диму. Того вечора діти спали. Старший Єгор прокинувся, бо задихався від диму. Мені
носа дим іде і жар в лицо. Я просипаюся і воно горить. 9-річний Єгор зреагував миттєво. Вибіг із задимленого приміщення на вулицю, схопивши на руки сплячого дворічного брата. Біжу до мами на роботу. Мамина робота закрита, потім до сусідів, а сусіді мені відкрили. Тобі було страшно? Але ти сильний. Дворічний Тимур говорити ще не вміє, але щосили обіймає свого рятувальника. Ходив з ним так, цілу вічність. Мати Єгора працює диспетчером, виховує двох синів одна. Говорить, за 20 хвилин до тієї страшної миті навідувалась додому. Переконавшись, що діти сплять, повернулася на роботу. Я навіть, як би, по мірі безпеки хотіла закрити квартиру. Но в тот вечер я просто даже не нашла ключи. Вот то, что как бы даже что-то не дало мне их найти. Хотя как бы я уже на утро посмотрела, что ключи лежали на самом видном месте. У школи тільки говорять про подвиг Єгора. Я пишаю своїм другом. Він найкращий. Він просто гарний друг. У мене завжди була впевненість у тому, що цей хлопчик уміє чути. І він зумів це доказати у справі. Почути, відчути той хвилюючий момент, ту біду і діяти згідно того алгоритму, якого навчили, і я впевнена в цьому, на уроках основи здоров'я. У рідній школі Єгора вітають педагоги, представники міської та районної влади. Сміливості хлопчика дивуються навіть пожежники. Говорять, школяр діяв як професійний рятувальник. Я думаю, він буде гідною заміною нам і всім нашим працівникам підрозділу, який він вибере собі путь, шлях, так воно все буде, я думаю, буде добре в нього в житті. Надзвичайники дарують Єгору каску вогнеборця та збираються номінувати його на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року». Сам хлопець має багато захоплень, грає на баяні та займається спортом, але залишається вірним одній мрії. Хотів би стати рятувальником, тому що я вже напів ноги рятувальник. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру на базі виставки «Управління державної служби з надзвичайних ситуацій в області». Працює виставка з 9 до 16 години з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.